24 березня. До клена підходила Свєта, просила не закривати людей вдень, бо дуже душно в погребі і маленьке дитя задихається. Він сказав, хай задихається. В основі історії, яку ми розкажемо, щоденник вцілілої. У ньому описані 26 днів страждань від моторошного воєнного злочину, в скоєнні якого брали участь одразу кілька російських воєнних підрозділів. Злочину спланованого і жорстокого. Злочину, унаслідок якого повільно і у муках померли 10-літніх людей, а сотні тих, хто вцілів, отримали тяжкі фізичні і психологічні травми. Давайте телефоны, бо каждую третью до стенки будем ставить. Да, в тюрьме так там больше и выпускают и на улицу, и лучшие отношения, чем у нас там было. Если я, не дай бог, такое еще раз услышу, я просто зайду туда, брошу 2 гранаты, чтобы вы успокоились. Вона все лежала і каже, ой, нас тут розстріляють, нас кинуть якусь гранату, нас пустять якийсь газ, ми всі тут помремо. Ви почали лопатися, шкура лопатися, рани відкривалися і гноїлись ноги. Це у багатьох у нас таке було. Ми зразу казали, ми прийшли в цю школу, кажемо, що ми прийшли в братську могилу. Я нахожусь на российско-украинской границе, и вот прямо сейчас за моей спиной едет целая колонна нашей военной техники. На Чернігівщину російські війська зайшли 24 лютого 2022 року з Білорусі та Росії. На їхній техніці великі білі кола. Їхня дорога – на Київ. Бої за Київ та Чернігів триватимуть до 1 квітня. Кожне з окупованих сіл та міст переживе цей час по-своєму. Село Ягідне, що за 15 кілометрів від Чернігова, переживає і досі. У снах, у лікарняних процедурах, у спогадах та спробах позбутися відчуття, що ти в'язень концтабору, у спробах вірити в те, що це ніколи не повториться. Ми вперше потрапили в Ягідне через 4 місяці після деокупації, щоб зібрати докази чергового воєнного злочину росіян і встановити військових, причетних до нього. Чутно, як гримить, трохоче все, техніка тяжола йшла, а воно рядом, тут 100 метрів, вулиця наша рядом. І вони як із лісу виїхали, одразу розположилися. Біля школи, повшколу свою техніку поставили і вдоль дороги. Перші їхали тувинці, і це їхало дуже багато техніки. Їдуть вони і стріляють. Таким чином вони не то, що там прицільно ровно стріляли по будинкам, вони поверху стріляли, ціпляли і криші, все ціпляли. Просто щоб налякати людей, щоб люди сховалися, щоб ніхто їм не чинив опір. Бачу, потихеньку крадуться ці БТРи, чи я не знаю, навіть БТРи, мабуть, їдуть так тихенько-тихенько. Я зразу подумала, що наші. Думаю, може, укріплювати будуть. Я тут повертаю на боці, бачу кружечки. Я зрозуміла, що це росіяни. Ми чекали їх із Чернігова, що вони будуть з Чернігова заходити, але вони зайшли зовсім з тилу, виходить. До сусідки знизу вони зайшли через вікно, розбили вікно і зайшли. Двері відкрили. На першому поверсі виламали двері, потім піднялись на наш поверх, сусідки виламали двері, бо там дерев'яні. А наші стукали, не відкриють. Я думаю, все, може, залишать нас та й підуть. Ні, не залишили. Садитесь в машину, мы вас отвезем в школу. Там безопасно, а здесь очень опасно оставаться. Скажем, там у нас тоже нормально, тут нормальный у нас погреб. Нет, здесь нельзя. Здесь нельзя, вам нужно йти в підвал. У нас виходу вже не було ніякого другого. Якщо є, то ми кажемо, бабушка там сидить, вона не може вийти. Взяв отак гранату витяг. Зараз буду бросати гранату туди.
Я кажу, не це, а вона вже ж, правда, на четвереньках давай. Аж він побачив, що вона дійсно ж не може вийти. Тачку бігом витягли, її на тачку посадили і вперед. Туди. Вони самі потягли її туди. Це так вони нас і заперли. Вони обшукали повністю, до трусов розділили, чи не труси воєнні, татуїровки дивилися. Сказали, типу, що збирайте речі і поїдемо в підвал. Ну все, пішли в підвал, а там в підвалі вже, все село, считай. 5 березня. Шкільний погреб. Нас забрали десь о 15-й годині. Ми знайшли місце на лавочці в коридорі. Хотіли нас поселити в кімнаті з дитям, але ми відмовилися, бо там дуже душно. Дуже багато людей. Таке враження було, що вже все село. Ну, виявляється, не все. 5 числа всю нашу вулицю туди вони стягли, а 6-го ще із першої вулиці приводили людей. Нам місце досталося в коридорі. Бо ми зайшли туди, заглянули у той спортзал, саму більшу кімнату. Там пекло. Отак заходиш і перше враження, що ти заходиш у пекло. Оце сама велика кімната. Це подрулини. Тут було 136 чоловік і 39, там на дітей. Отак сували. Якщо ноги затекли, так можна було встати. Час, скільки постоять, щоб ноги трохи одійшли. Далі сідали, спали. Ось тут ми відмічали, скільки людей в цій кімнаті було, 18 дорослих, 5 дітей. 2 детские кроватки стоять, избитые, двухэтажные. И сверху спали там сестры мои, а снизу спал я, сестра и подруга. Они спали прямо на кроватях, а я посередине, как раз, знаю, там на стыке. И тут были полностью эти синяки на боках, и на спине синяки были. И тоже скрученный полностью. Найважчим. Ну, не знаю, якось морально це восприймати. Типу, неізвісно було, що буде через 10 минут. – 6 березня. Ледве дочекалися ранку. Туалетні відра кругом повні. День перебули. В нас ще була картопля, роздали її сусідам. Вони ще приводять людей, попритягували бабів, дідів. Стало ще тісніше. Я зараз уже спілкуюся із Михайла Коцюбинська, з Шестовиці, то вони там в хатах майже не жили. Вони жили на полі, в лісі там. Михайло Коцюбинську вони там містечко ціле зробили в лісі. А тут дуже багато саме жили в будинках. Самі сховалися по нашим хатам, нас зігнали до підвалу, зробили штаб і таким чином намагалися, мабуть, нами прикриватися. Думали, що такого не буває. Ви розумієте, ситуація з селом Ягідним і той концтабір, який влаштували російські військові із людьми з села цього, це на даний момент єдиний випадок на всю Україну, де було влаштовано таку масову скупчення людей в одному приміщенні і використання цих людей в якості живого щита для захисту свого штабу, яку вони організували на інших поверхах школи, а люди сиділи в підвалі. На другому поверсі сидять люди, працює на подвір'ї школи, працює генератор. І стояла машина зв'язку їхня, БТР, повністю обвішана антенами. На подвір'ї встановили школи здорову таку мачту-антенну. Від генератора йде до пункту зв'язку, йдуть кабеля, йдуть туди на другий поверх. Я потім розумію, що вони сидять, командування їхнє сидить зверху, а ми знаходимося в підвалі. В даному випадку ми прекрасно розуміємо, що тримати таку кількість людей у підвалі жодної воєнної необхідності, крім як захисту свого штабу з використанням їх як живого щита, не було. Це, якщо можна так сказати, це хрестоматійний приклад. 6 березня. Сказали зібрати всі мобілки і віддати. Збирали солдати з автоматами. Від задухи і стресу психіка у людей не витримує. Одна баба воювала всю ніч. Було дуже трешово. Всі на грані.
Ввечері привезли молоду жінку з Іванівки з дитям 1 рік, поранена в голову. Каже, що їхала з чоловіком і 2 дітьми, коли їх машину підбили. Чоловік і їхня 12-річна дочка загинули. Вона сама ховалася сутки в конторі совхозу. Дитина була, вона сама була окровавлена, каже, ножничками даже волосся прийшлось обрізати, бо до того злиплося від крові, що не можна було даже розчесати. Вона прийшла, вона розказує про це. Я розумію, що в мирний час це була б істерика, це було б, я не знаю, що, я не можу розказати вам, що б могло бути. А в неї от те, що так рівно, нема ні сліз, нема ніякої, ну, ви знаєте, ну так, ну що воля, що не воля, все рівно, отаке. В страшенному онімінні, отупінні, в шоці всі сидять, і духота страшенна, дихати нема чим, жара. Ну, взагалі нас там тримали як, ну, хуже, чим бидло. Ми казали, скотину в хліві тримають, і то якесь простір ж треба для скотини. Ну, не загнали, що так же корову, щоб тільки для корови місця і все. Вже ж все-таки, щоб їй якось десь повернутися, тій корові було де, щоб лягти було де. А в нас зігнали і не то, що там повернутися, а отак як сидиш, оце все твоє місце, все. Більше в тебе місця ніякого нема. Спочатку я ж теж не знав, що це там кльон. Я звернувся до нього, розумієте, говорю, тут нас сильно много. Всі хочуть, говорю, кушать. І це по-любому треба приймати рішення якесь. І він мені відповів, що мене вот эти всі вже утомили. Много людей, каждый подходит с этим вопросом. Надо, чтобы кто-то ко мне подходил только 1 человек. А говорю, а як мені вас шукати? Мой позивний кльон. Показав нам місце, де можна розпалювати багаття, але сказав невеличке, щоб диму взагалі не буде. Якщо я побачу, що буде йти дим, більше не дозволю. І так з цього часу започаткувалася наша кухня. 7 березня. В коридорі дими 34 людини. В сусідній маленькій кімнаті 24. Надвечір привезли ще 7. Лягти людям ніде. Почали водити супроводом додому. І люди навезли продуктів. У великих садіковських кастрюлях наварили супу. 200-грамовий стаканчик, не повний, це на 2 взрослих поїсти. Считай, місяць, 2 неділі, трохи більше хліба взагалі не бачили, хліба не було. Ну, з водою трохи так, проблематично, ну, потроху розрішали, пойти десь там з колодязя, щоб не черпануть. Ну, саме просилися, щоб вийти води набрати. Якось було так страшно, що загубиш дні, і вирішила писати. 7-го вранці, це ж написала перший день, потім 4, 5, 6 додавила, і кожного ранку просиналися десь о 5-6 годині, писала число, яке почалося. Тут хлопчик 5 років казав: «Баба Валя, а ти написала число вже, чи не написала?» Кажу, написала вже. Або, якщо не написала, так пиши. По-перше, тут не було условия для життя, кисню почало не вистачати. Людина розсудок теряла. І кричали, вищали, так, як кажуть, з ума сходили. А перед тим людина вже трохи поцеє. Ми вже знали, що вона до ранку не доживе. 9 березня. Перші померлі. Помер музика Дмитро Павлович. Дозволили завести додому самих старих бабів. Завезли сусідкину бабу, і я зайшла до себе додому. Хату ще більш перевернуто. Багато чого нема. Знала, що наші коти є за диваном. Кинули туди м'яса і каші. Вони були в хаті. На столі сковорідка з жареними яйцями, якийсь згорений чайник, зато коти обидвоє вдома. На площадці стоїть тандир. Вони там щось готували. Вночі в шкільний погреб завалив п'яний солдат. Переклацував затвором довго. Потім гранатою грався. Як почали копати оці ями кругом, то думали, що вони для нас. Страшно було. Щоб не забути, першого в селі розстріляли Толю Янюка. Багато людей похованих було.
повідкопували, когось пізнали, когось знали. До нас заводять 2 хлопців, не військових, гражданці. Десь їх піймали в лісі, десь вони там проходили, і їх спіймали. Привели до нас в підвал. Потім їх забирають для допиту. Їх не було десь півгодини, хвилин 40 не було. І потім заводять. Знову завели до нас до підвалу. Потім проходить хвилин 10. Їх виводять. Було чутно постріли, і їх не стало. Потім привели чоловіка з сусіднього села. Мене кличуть з підвалу. Я виходжу, сидить чоловік, очі зав'язані, руки за спиною зв'язані. І мене питають: «Це ягоднянець?» Я говорю: «Вам не можу сказати, то що в Ягідному багато людей, багато хто родичів приїздить». «Все, я тебе услышав». Це хто? Кльон. Обратно мене заганяють в підвал, і після того я цього чоловіка більше не бачив. Його потім теж знайшли. Там це умисні фактично вбивства відбулися. Вони розслідуються в рамках окремих кримінальних проваджень, і по кожному із потерпілих вбитому або там закатованому у нас окреме кримінальне провадження ведеться. 10 березня. Погано Індиловому діду. Солдати допомогти не схотіли. Сказали, що нема в них ліків для такого віку. О 4 вечора дід помер. Померла і Нікуліна. Всі кашляють, болить горло, у багатьох температура. Через деякий час почали кашляти ми всі, і ми розуміли, що це від цієї пилюки, від цього всього, що піднімалося, від нестатка кисню, тому що стільки людей дихали постійно, не було ніякої вентиляції, і це ми відходами своїми дихали. В основному в цій кімнаті всі помирали. Хорошо, якщо з утра умре, да на протяженні дня розрішення доб'ємо, щоб перенести в кочегарку, туди на вулицю винести труп той. А так як людинка днем чи з вечора умерла, або ж дітки гуляють, коло діток і цей покойний же труп повсуток, чи скільки може лежати. Всі ж це діти бачать, і всі це знають і розуміють. А потім уже туди в кочегарку виносили, там злажували одне на одного. Трупів 3-4 собереться там, тоді просимо дозволу, щоб на цвинтар захоронити, відвезти туди тачкою. 13 березня. Прилетіло в двір школи. Серйозно поранило сорокопуда Сережу в лопатку. Його перев'язали, але йому потрібна була операція. Кололи знеболювальне. Ніч дитина сиділа в погребі. Ще легко поранили в ногу Сашу. Перед закриттям увечері померла Поля Макатер, і її зразу винесли в кочегарку. Сорокопуда Сережу відвезли в госпіталь Вишневе. Так сказали. Вишневе – одне з сіл Чернігівщини, яке було під окупацією. У підвал тутешнього дитсадка та на місцеву пилораму російські військові привозили на допит затриманих українців. Є свідчення про катування і докази вбивств. На пилорамі ми знаходимо зірвані з дошок пошани портрети атовців. А після кількагодинних пошуків серед смітника, у який росіяни перетворили виробничі приміщення, документ. Це відомість зв'язку датована 6 березня, днем, коли російські військові закінчували зганяти людей у підвал в Ягідному. Цей документ згодом допоможе нам встановити підрозділи, військовослужбовці з яких чинили воєнний злочин. У нас в кімнату заходив російський військовий, його позивний був Глухий. Він був і в Грузії, він був і в Сирії, він був і на Донбасі 2 роки. Я кажу, от, а казали, що росіян немає, а він 2 роки там воював. Був ще Кльон і Паук. Оце ці 3 позивні я пам'ятаю. Стосовно Клина. Він, жалісті майже в нього немає. Ситуація така була і з дитиною.
коли 2-місячна дитина, яка перебувала з нами в підвалі, вона, коли виходила на вулицю, то не відкривала очі, тому що для неї було це дуже яскраве світло. Вона не розвивалася. І коли я підійшов до нього і кажу, ребенок може остатися інвалідом, говорю, він не розвивається нормально. Он тут перебуває в підвалі, нормального питання нету, витамина D не получает, говорю, а что я сделаю, это же война, а что ты хотел? У тебя есть генератор? Так ставь. Так у вас, говорю, вот даже генератор есть. У нас этот генератор еле штаб обеспечивает. Як ви оцінюєте його роль в тому, що сталося? Одну із найголовніших. Одну із найголовніших ролей. Мабуть, навіть найголовнішу роль. Тому що паук, який був вище по званню, але я не знаю по посаді, він більш був адекватний. 15 березня. У них рокіровка. Частина їде з награбованим, нові з'явилися. Частіше заганяють у погреб. Їмо в погребі. Порція на двох. Вранці каша була з соляркою, не їли. В залі там вічна війна за місце. Ми згадували дитячі пісеньки з мультфільмів, мріяли, як наваримо велику кастрюлю борщу і нажаримо велику сковороду картоплі на увесь дім, коли вони підуть. Отличалось не только тем, что сильнее обстрілювали, не так сильно обстрілювали. І як випускали теж. Бувало таке, типу, що там можуть випустити на 2 часа, а бувало таке, що випустили минут на 20, на 15, загнали це з утра. І все, до слідчих суток не виходили, не випускали. Дуже принизливо було така річ, як туалет. Ну, от попробуй людині не сходити з 7 вечора до 7 ранку, або до 8, або до 9, або до 10, або й до обіду. Було таке, що якщо всім закрили, то можуть відкрити нас в обід. А ви ж розумієте, що це стільки людей. В моїй кімнаті було 39 чоловік. Я сиділа біля дверей, там, де календар свій вела, і біля мене стояло відеречко, на яке ходили всі люди у кімнаті. Це не можна не заховатись ніде. Отак простинку держали вдвох, щоб люди могли сходити на відеречко. Зразу було дуже соромно. Якось у мене мати навіть пити воду казала, я не буду пити, бо я не можу, мені соромно ходити до туалету. Якщо дітки ще ходили до туалету спочатку, це було якось, знаєте, ну діти є діти. А коли жінки і чоловіки, це я не знаю. Це так принизливо, це так... Це соромно було. Соромно було людей, що тобі треба щось зробити, бо і повна хата людей. І запахи ж ці. В кочегарці лежить баба-музичиха, мертва. Люди там гріють воду, переодягаються і так далі. Вже ніхто не звертає на це увагу. 18 березня. Вночі приходив солдат в погріб. Розказував, що Чернігів уже не бомблять, скоро все закінчиться і він стане мером Ягідного. І ми скоро тут все відстроїмо. Що з нами далі, бо це нікого ніякої надії, ніхто ні на що не надіється. Чи нас випустять, чи куди далі перевезуть, чи поведуть. Десь як щит живий прикриться. Якщо вони не можуть до Чернігова добратися, до Колічевки не можуть. Так ми туди думали, вивезуть, щоб їм дорога була зелена. Жили та і надіжда, аби щоб день проспати, ніч прожити. Отак я скажу. На одною надіждою, щоб вижити, щоб вийти отсюди живими. 20 березня. Приблизно о 19:30 помер ще один дід. Одразу в кочегарку не винесли, було закрито. Поклали на сходах з приходу. Місце одразу займається. В людей майже немає співчуття, скоріше полегшення, бо дід останнім часом був не при собі. Жорстоко. Більшість уже розпрощалася зі своїми домівками, своїм добром, тільки би їх викурили з села. 21 березня. Солдати сказали, що треба викопати велику яму, щоб туди поставити генератор. Хлопці швидко викопали яму 2,5 на 2,5, хоча ходили чутки, що ця яма, можливо, для трупів. У їх нічого не виходило.
Вони як поїдуть, так немає, вони чи далі продвигаються. І великі потері, тільки чутно серед їх. Бо наші відсіч здавали, і їх, як почали їхню техніку тут бити, може трохи, так вони обозльоні стали. Що вони ж на парад зібралися за 3 дні, в Києві побудь. А тут, кажуть, Чернігов взяли, Київ взяли, Харків, всі города перечислили, що вже наші. Як же взяли, якщо ви по місяця сидите із Чернігова, де не можете виїхати, і взяв одного ви не візьмете. Ми це розуміли. Десь ближе туди, к 20-м числам, ситуація змінилася, тому що після майже кожного дня, коли нам дозволяли виходити на подвір'я, коли ми виходили, і я бачив, що горить їхня техніка. Десь там з однієї сторони, з другої сторони. І я розумів, що щось змінилася якась ситуація. Кльон приїхав з кимось дуже в розлюченому стані. І ми щось там його спитали. А, це пройшли обстріли. І він: я сьогодні потеряв, сказав, 4 чи 5 людей своїх. Я зараз ваших начну столько же відстрілювати. 22 березня. В обід закрили нас з 12-ї в погребі, поки вони розгружали машини. Тоді, коли вони нас випустили, в дворі стояла повна тачка хліба. Хто 4-5 кусків, а хто повні руки собі взяв. Вивезли росіяни тачку із кусочками хліба. Недоїдками, мабуть, я не знаю, вони якісь брудні були в піску і все, і отут поставили. Оце ж кожна мама вибирала той кусочок хліба, щоб хоч своїй дитині дати. Ви знаєте, я не знаю, набігли тут, а вони на камеру знімають, їм це так цікаво, що голодні. Я не знаю, це для чого вони це зробили, не знаю. Ну, знімали на камеру, як люди оці хватали ці хлібець дітям принести. 23 березня. Закрили близько 13-ї. Наші гупали, але без толку. Близько 7-ї вечора вони відкрили і дозволили винести відро. Там воно було не одне. Хто скоріше підскочив, той встиг. Наші трохи затрималися, і Володю з цим відром не випустили. Фашисти у 45-му відпочивають. Так ввечері нікого вже й не випустили. Всі обурювались, кляли, матюкалися. Онкохворий чоловік просився додому, казав, що не може тут залишатися, що потрібні ліки і нормально лягти. Вони сказали: не можеш, іди вішайся. Оце ж у сусідів внучка була 1,5 місяця. Так вона вийшла до цього ж, до начальника і каже, що а в їх, що вона теж щось заболіла, ночі сильно плакала. Вони її до дверей сюди трошки виносили, щоб вона свіжим воздухом по це. Так вона й каже: ну як ви це, каже, так, що не випускаєте нас на вулицю? Каже: ну що це, каже, у вас є діти? Є. Так вам каже, що не жалко їх? Жалко. Вона каже: і мені ж внучку жалко. Ну як це, каже, так? Що, каже, хай дитя вмирає, каже, чи що це робить? А він стоїть, дивиться, отак і каже: пусть вмирає. Що можна сказати цій людині, як він так: пусть вмирає, каже. 24 березня. Місяць війни. 19 днів у погребі. Стало погано Мусіївні. Покликали медиків, але це було вже після 4-ї вечора. Ті зайшли сюди, сказали, що її треба винести на свіже повітря. Подивилися, яка тут духота, і сказали, що можна вийти всім. Мусіївну витягли. Тиск у неї супернизький. Її винесли в кочегарку. Отамечки Люба і мама. Мама сиділа покуди на скамейці, тоді не видержала, вона ноги поте, так вона з скамейки впала, вже вона не могла й лежати, там на проході лежала. І всі люди, як сюди проходили, не було такої людини, щоб на неї не наступила. Бо і тут сиділи, теж така людинка, при смерті така слабенька. Я отакий в дверях проход. І там за дверима зразу ж люди сиділи, так отакий проход, а світла нема нічого, так ногою ходиш, туплеш, щоб не на кого наступити. Получається, що як ти не хочеш, на кого то ти наступиш. Ну, вже вона була така.
Ночі, ну що ж, не спала, це положимо її трошки, щоб вона полежала, попросимося, щоб місто було, дали нам. О, полежить вона трошки. О, а вона вже ж ноги вже в її не працювали. Руки ще трошки працювали, а ноги вже все. Вже вона не могла підійматися. Полежить трохи, а тоді 4 мужика прошу, щоб її підняли, бо невозможно ж було. Або це прямо тут на дорозі так положимо. Люди проходять, її штовхають. Ну, так а що було робити? 3 дні чи день, сутки з мертвяком діти, що вже неприємно спати. Ось сюди переносили. А вона там полежала. Погано стала, ззаді потеряла чи мертва. Принесли сюди, полежала повсуток. Оказується, так жива ще. Тут одійшла 3 суток дужче, лежала живая. Чим днів 5. Жила, буде вже ж не вмерла тут. Близько до вечора Мусіївна померла. Ще одна жертва погребу. Через нелюдські умови утримання людей в підвальному приміщенні померло загалом 10 цивільних осіб. Люди помирали в підвалі. Оці всі люди померли у кімнаті напроти, у великій кімнаті, де було дуже багато людей. Поміщення значної кількості людей в обмежений простір, ще й з обмеженим доступом до свіжого повітря, до їжі, води, а ще й зважаючи на вік і стан здоров'я певних людей, то воно може призвести хоча б до погіршення здоров'я або навіть до смерті. Це очевидно. Тут не те, що не потрібно бути професійним військовим. Тут взагалі просто потрібно бути психічно здоровою, розвиненою людиною, щоб розуміти, що це може призвести до смерті. Я звернувся до медиків. Говорю, а вы можете объяснить Клену, что тут нужно делать вентиляцию, бо если мы не сделаем вентиляцию, нас через 2 недели всех повыносят отсюда. Мы просто задохнемся от нехватки кислорода. Прийшов командир, позивний «Паук», з помічником позивний «Глухий», і знову говорили про ці списки. Паук сказав в сусідній кімнаті пробити дірку для вентиляції, бо тут немає чим дихати. Спитали, скільки нам тут ще мучитися, сказав, що не знає. Почали роздавати газету «Комсомольська правда». Спочатку принесли кілька екземплярів, сказали, щоб не порвати на куриво або в туалет, а тільки читати. Потім принесли ще цілу пачку. Наші глянули на зміст і на вміст, хотіли відмовитися, але я взяла, і хлопці розібрали на куриво і в туалет. Привозять цей генератор. Коли ми підключили світло, вони нам почали пачками ці газети давати, щоб ми їх читали в підвалі. І оце, мабуть, вони ждали цього хтось, хто повинен був до них приїхати, і вони хотіли показати, що нас тут утримають в дуже гарних умовах, є світло, є все. Але в той день, мабуть, ми сиділи дуже довго. Мабуть, десь близько обіду нас закрили і до наступного дня нікуди не випускали. Не їсти, не до туалету, нікуди. Наприкінці березня на Чернігівщину приїздив командувач Центрального військового округу Російської Федерації Олександр Лапін. Відео, як він нагороджує російських військових, з'явиться у мережі 29 березня. 29 березня. Сьогодні Альоні Глухой приніс на листочку гімн Росії. Сказав вчити. А коли люди почали проситись додому, то сказав, що хто вивчив гімн Росії, може йти додому і співати гімн. Але ніхто нікуди не ходив. Самі солдати кажуть, що в них зараз немає сполучення з Росією, що всі дороги заміновані. Кажуть, що передали списки усіх наших людей нашим, щоб нами прикриватися. Законною метою військових дій є знищення ворожої армії, знищення її техніки, зниження її військового потенціалу аж до повного знищення до нуля. Тому, якщо це є штаб, якщо це військовий об'єкт, це є законною військовою ціллю. Але якщо там є цивільні, то, відповідно, це обмежує можливості іншої сторони по застосуванню сили засобів для ураження цього об'єкту. Звичайна артилерія могла за бажання його дістати і, вибачте, я впевнений, що військові знали, що там є
ворожі війська, і вони залюбки б його знищили. Вони там каменя на камені не лишили. Але воно стоїло, тому що люди розуміли, що там військові, точніше там цивільні, там свої, і Україна, на відміну від Російської Федерації, дотримується законів звичаїв війни, ми це бачимо. Написами і малюнками вкриті усі стіни не лише у підвалі, де люди рятувалися, хапаючись за бодай якийсь контроль, наприклад, закреслювати дати в намальованому календарі. На горі у школі на стінах малювали російські військові. Ми знайшли ось таке нашкрябане на стіні зображення. Це схоже на схему охорони і оборони об'єкту. На ній позначена і 55-та Тувинська бригада, чиї військові жили у хатах і квартирах жителів Ягідного. І інші підрозділи, які стояли у школі та поблизу неї. Навіть оця картинка, яку ви показуєте, яка зображення на школі, вона свідчить про те, що в школі базувався штаб командування армії. Вони самі його так позначають. Навколо школи вони позначають взвод охорони, наприклад, по всьому периметру школи. Тут хімічні війська навіть дислокувались по їхнім вже записам. Тобто ми бачимо ще одне підтвердження того, що школа використовувалася як штаб, а люди, які знаходилися в підвалі школи, як живий щит для цього штабу. Правоохоронцям з Чернігівської прокуратури і СБУ уже вдалося встановити 9 воєнних злочинців з 55-ї бригади і оголосити їм підозри. Встановленням росіян, які стояли власне у школі та навколо неї, ситуація складніша. І тут нам у нагоді стає забутий росіянами при відступі з Чернігівщини документ зв'язку, який ми знайшли на пилорамі у Вишневому. У ньому перелік усіх підрозділів Центрального військового округу Росії, які зайшли на Чернігівщину, Сумщину та частково на Київщину з командними пунктами у Росії та передовими пунктами управління на території України. З відомості, яку ми знайшли, дізнаємося, що станом на 6 березня у Вишневому розташовувався передовий пункт управління групи військ «Центр», а управлінські пункти 2 мотострілецьких бригад, які входять до 41-ї армії, Тувинської 55-ї та Юргинської 74-ї, базувалися у Ягідному. Це підтверджують і отримані нами дані розвідки. Поблизу Ягідного у Шестовиці станом на 6 березня розташовувався передовий пункт управління 228-го мотострілецького полку 90-ї танкової дивізії з Єкатеринбурга. У Шестовиці 228-й полк ніс втрати, про частину з них свідчить записка, яку знайшли місцеві. Саме у Шестовиці російські війська навели понтонну переправу через Десну і отримали доступ, зокрема, до Ягідного. Щоб з'ясувати, які ж підрозділи стояли у Ягідному в школі, ми телефонували до військовослужбовців Тувинської 55-ї бригади, які жили у хатах жителів Ягідного. Представлялися працівниками штабу 41-ї армії, які проводять службову перевірку. С военными из других частей не контактировали во время нахождения там? Не, ну почему? Других частей, да, было дело, они приезжали. Рядом, они же рядом были, все мы так-то рядом были почти. Части 74-я? Да, 74-я, 228-я бригада. 228-я в школе была, что ли, как я помню. Ми зараз працюємо над тим, щоб встановити точні анкетні дані цих військовослужбовців, які займали вищі керівні посади серед тих, хто перебував там в селі, в школі. Ми не можемо віртуальній особі із позивним військовим Клен або Павук пред'явити підозру. Там максимальний розмір покарання за частиною 2 – це довічне позбавлення волі. Я просив би максимально жорстоке покарання, яке міститься в санкції даної статті. Тому що 10 людських життів, які вже не повернути, які померли в підвалі, не заслуговуючи такої смерті, і ще більше 300 людей, які утримувалися там в підвалі в нелюдських усіх умовах, вони заслуговують на те, щоб справедливість була встановлена, і людина, яка допустила такий розвиток таких подій жахливих і цих злочинів, вона відчувала те ж саме. Одна жіночка підходить до мене і проситься
не проситься, а питає, а як можна вирішити питання, щоб сходити додому, взяти там чи їду, чи щось з речей. І стоїть цей військовослужбовець і каже, так я зараз вас свожу домой. Де ви живете? Десь за півгодини вони повертаються, і кльон їх бачить, що вони йдуть із села, і ця жіночка йде з села. І він з матюками, почему без меня, без моего разрешения кто-то пошел в деревню. Стояв поруч, десь трішки в стороні, оце ж павук. И подходит и спрашивает, а кто это, типа, поводил домой? Ну, говорю, он мне представлялся как начальником ПВО. И тут павук, Тимошенко Андрей? А я стою, я говорю, не знаю хто. І мені просто запам'яталося це прізвище, тому що з Тимошенко асоціація, і так якось запам'яталося саме. Оце так павук, можна сказати, що випадково промовився його прізвище і ім'я. Нам вдалося знайти сторінки російського офіцера Андрія Тимошенкова у російських соціальних мережах. Військовий з Єкатеринбурга активно ділиться своїми фото та фото своєї сім'ї. За цими фото його опізнали у Ягідному. У мене? Так, він. Він, да? 100% він. Це в його дві доньки таких, так? Угу. Да, от це ви мені показали дві дочері його, і це дійсно так, тому що він питав у мене, а в тебе діти є? Я йому кажу, да, он донька бігає. А він каже з таким этим, да, і в мене типа вдома теж такі ж самі бігають. Ми знайшли номер Андрія та зателефонували до нього. Андрей, здравствуйте. Андрей, скажите, пожалуйста, вы считаете себя причастным к военному преступлению в Ягодном? Почему к военному преступлению? К военному преступлению, да, Андрей. Какому? Ну, к тому, что вот жителей насильно удерживали в подвале, как живой щит. Ну, насильно так никто никого не удерживал. То есть люди могли свободно передвигаться? Конечно. Да мы даже когда приехали, там уже некоторые находились на тот момент самостоятельно. Мы же жили в этой же школе, и по нам шел огонь. Там же с вами находился еще Паук и Клен, и вот эти вот другие командиры. По телефону я не могу по телефону такую информацию получать. Андрій кинув слухавку, і ми продовжили розмову у переписці. Він не вважає те, що протягом 28 днів відбувалося у підвалі Ягіднянської школи, воєнним злочином. Коли російські військові не були покарані за свої попередні воєнні злочини, от ми маємо те, що вони розглядають закони і звичаї війни не як щось безумовне, а просто як обмеження, які треба обходити військовою хитрістю, скажімо так. Тобто те, що для нас є обманом і недопустимим, для них це військова хитрість. Маємо надію і сподівання, і я навіть впевненість маю, що особи, які причетні до злочинів в Україні, вони понесуть відповідальність. 30 березня. В середню кімнату приходив глухий. Сказав, що це слухи, що вони скоро поїдуть, ніхто нікуди їхати не збирається. Луплять вони постійно і активно. Від наших відповіді не чути. Всі марять свободою. Десь близько 11-ї нас закрили в погребі, і ми почули сильний рух. Їхали машини, БТРи, виключилось світло. Після стількох днів мук у погребі нам не вірилось в своє щастя. Ми дуже були раді. Серце калатало неймовірно, але зовні не було ні радості, ні веселощів. Ми боялися навіть радіти. Я ж його навпомацьки писала, світла ж там не було. Давай ж на блокноті буду записувати хоч самі основні події, які там відбулися в погребі.
І зайшли наші військові. Це було таке відчуття радості, такий був підйом. Я вам не передам, як це. Було і сміх, і сльози, і крики. Це така була радість, що вернулись наші, що їх прогнали. Бо оце все Донбас бомбили і все остальне, ну це ж ні в які рамки не вкладаються. Да, їм хотілося, щоб Україна під них лягла. Але я не хочу руського міра. І мої рідні не хочуть руського міра. Нічого нам руський мір гарного не зробив. Приніс тільки горе та біду. Ну, війна, ми розуміємо, що війна. Солдати там, солдати, хай ви воюєте. На війну прийшли, так воюйте. Що ж ви людей, дітьми, жінками, дітьми прикриваєтеся, що ви робите? Усіх мирних жителів вбивають, стріляють, не щадять нікого. А воєнні бояться. І вони прийшли визволити. Від кого? Від кого? Нас визволити. Ми хорошо жили все, нікого, нічого. А їм захотілося хазяїнами тут побути. Тоді вже мені врачі сказали, що якщо б, ну, ще 2 дня і все. І ми б, каже, вже вас не спасли. То ви через день зараз на діаліз? Так, через день на діаліз їжджу. Що можна їх відчувати, як вони отакі натворили? Звісно, не зависті. Ще б мама жила і жила. В їх, мабуть, якась така самовпевненість, така самозавишена самооцінка, що вони вища раса, ніж всі інші. Ну, це в них, мабуть, таке в їхню чи башку вбиваючи, я не знаю. Але ці люди, їх, от деяких персони, їх взагалі людьми назвати не можна. Тому що вони себе поводять не як людина. От якщо людина там, та різниці немає, якої ти національності, який у тебе колір там шкіри. Але це ж людина. Це треба бути или хворому на всю голову бути, психічні якісь розлади, щоб ненавидіти. Просто ненавидіти людей. Мені стало, що вони нас спасають. От кого? От хорошей жизни. Мировоззрение трохи поменялося. Ну, типа, ну если раньше там, ну, типа, есть гроші, так були такі мислі, типа, що лучше поставити на завтра, там, завтра щось купити. А зараз якось, якщо хочеш, так купи зараз, тому що потім може не бути можливості. Якось такого плану. Ну і помінялося те, що, ну, саме головне, це життя.